США мають вести переговори щодо конфлікту на Донбасі безпосередньо з Росією, заявив спецпредставник Держдепу з питань України Курт Волкер в інтерв'ю радіостанції «Ехо Москви». За словами дипломата, у Сполучених Штатах є точна інформація про кількість, організацію і склад регулярних підрозділів російських збройних сил на сході України. Через них відбувається фінансування та командування так званими республіками. Також Волкер підтримав ідею вести миротворчу місію ООН на Донбас. Зауважив, до неї могли б долучитися військові Швеції, Фінляндії, Австрії, Білорусі, Сербії та Туреччини.